Державне бюро розслідувань зупинило діяльність одного з найбільших в Україні каналів контрабанди техніки та брендового одягу. 3 тонни нелегально ввезеного елітного товару виявили на митному посту Бориспіль. Під виглядом поштових перевезень товар завозили через аеропорт. Аби не платити податки, посилки оцінювали у 100 євро, хоча їхня вартість у рази вища. Як повідомили у ДБР, тільки у липні цей поштовий оператор віз в Україну понад 150 тонн товару. Держава від цього втратила 30 мільйонів гривень податків і зборів. Організатори контрабанди брали у замовників гроші за перевезення товарів без митної декларації. Потім ці товари потрапляли до магазинів. За попередню інформацію, оборудку організувала група осіб, до якої входили службовці митниці. Правопорушникам загрожує до 6 років тюрми та штраф.